Радий вас вітати. Я пастор Олександр Кашлаков. Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Хочу поговорити з вами про віру, що приносить перемогу над будь-якими негараздами. Історія Моїсея та фараона – це не лише свідоцтво про важкі випробування, але й демонстрація того, як віра може привести до великої перемоги. Моїсей зробив перший візит до фараона з вимогою відпустити ізраїльський народ для жертвопринесення в пустелі. Фараон сильно розізлився на євреїв та дорікав їх в тому, що вони ледачі. Він заборонив давати їм солому для виготовлення цегли, а норму виготовлення залишив ту саму. Народ став дорікати Моїсею, що після його приходу все стало тільки гірше. І коли вони вийшли від фараона, то зустрілися з Моїсеєм і Аароном, які стояли, чекаючи на них, і сказали їм: «Нехай бачить і судить вас Господь за те, що ви зробили нас ненависними в очах фараона і рабів його, і дали їм меч у руки, щоб убити нас». Буває так, що коли починаєш йти до свободи, благословення, зцілення, пробудження, до руху Духа Святого, до чудес, то спочатку може стати тільки гірше. Але це перша ознака того, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. І диявол дуже скоро буде переможний. Важливо триматися за правду та мати надію, незалежно від того, які перешкоди стоять на вашому шляху. Істинна віра призведе вас до перемоги над будь-якою проблемою і допоможе вам досягти благословення та свободи у Його царстві.